перчаточки, пакет, зручний одяг. Олександр – ветеран Збройних сил України. Служив піхотинцем, допоки не отримав поранення. Нині чоловік займається збором сміття, тобто плогінгом, у селищі Воскресенське. Говорить, екосвідомість почав формувати у собі ще зі шкільних років, коли брав участь у суботниках. Загальна мета – це чисте довкілля. Чисте довкілля та донести до людей, що не треба смітити, що і навіть те, що можна прибирати не тільки за собою, але й за іншими. Зараз ми проходимо повз одну з таких сміттєвих балок. Ну, це штучне таке сміттєзвалище. Тут місцеві мешканці викидають сміття різне, вітром його виносить у ліс. Ну і те, що ми бачимо взагалі от по краю лісу, все сміття – це сміття з балки. Потроху іноді прибігаю сюди і звідси теж прибираю, але його тут дуже-дуже багато. Підтримкою для Олександра є його дружина. Свою діяльність екоактивіст демонструє у соцмережах. Коментують, підтримують, але і є такі, там, що підходили. Я там добіг до сітки, де пластик туди закидають. Ну і теж викидаю пластик, а там сваряться на мене, що ти до нас своє сміття приносиш. Я кажу, я з лісу винес пластик і викидаю його звідси. Ну там бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ще треба при плануванні свого плогінгу маршруту, так скажемо, дивитися на безпеку. Безпеку саме зараз дуже багато місць. Особливо тих, в яких велися бойові дії, там можуть бути небезпечні вибухові пристрої, речовини, предмети, ну, тобто якісь там залишки, наприклад, боєприпасів. Найбільше сміття Олександр знаходить у балках біля річки та у лісі. Розповідає, вдень витрачає по 2-3 години, аби прибрати непотріб на одній із локацій. Якщо дозволяє погода, в принципі, майже кожного дня, я зараз ще собаку свою вигулюю, там, беру собаку, і ми йдемо там, чи на прогулянку, чи на пробіжку. І під час цього я збираю сміття. У селищі, каже чоловік, недостатньо баків для збору сміття. Іноді після сортування Олександр вивозить мішки у Миколаїв та викидає у відповідні контейнери. Сортування можна займатися на місці, там, де велика купа сміття, наприклад, цілеспрямовано. Ти прийшов туди прибирати. І по пакетам все зразу посортував, порозкидував. Чи вдома на приватній ділянці, у себе на подвір'ї розподілив, вивіз і все. В принципі, це не важко, але потребує багато часу. Нещодавно я, наприклад, знову ж таки, коли вже закінчував прибирати пляж, там гуляли просто дітлахи, я попросив їх допомогти, вони відгукнулися. І допомогли, вони там потримали мені пакет, допомогли мені зібрати те сміття. Я все звідти вивіз машиною, а на наступного дня я прийшов, там було чистесенько, я прийшов, і там знову біля лавочки, там пляшки порожні. Тобто знову сміття, але, як то кажуть, це не привід опускати руки, ми на правильному шляху, ми робимо добру справу. І робимо наше довкілля частіше. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.